Усім привіт! Мене звати Оля, і ми знову йдемо на секонд-хенд. Сьогодні перший день завозу. Правда, вранці я не встигла піти. Іду після обіду. Сподіваюся знайти щось цікаве і купити. Усім привіт з примірочної. Сьогодні я прийшла на секунд, перший день завозу, але речей знайшла хороших небагато. Це ось такий чорний кардиган, вироблений він в Італії. Ось видно склад, здебільшого це акрил. Ще один кардиган, тут колір погано передається, він такого неонового салатового кольору, розмір це М-ка. І ось така в нього дивна бірочка, вона вінтажна. Зараз подивимося склад тканини. І видно, що тут є котон і шовк. Ще один джемпер, ось такого яскравого синього-голубого кольору. І це 100% кашемір. Дуже м'яка на дотик тканина, ось це фірму видно. І зараз подивимося, от, бірочка 100% кашемір. Ще один джемпер темно-синього кольору, ось його фірма, розмір 10. Ось така одв'язка, косичка. І склад тут є коток і 50% шерсті. І ще один салатовий неонового такого кольору гольф. І тут теж розмір 10, він 100% віскоза. Ну що ж, приміряю я першим ось такий от кардиган. Він виглядає, якщо чесно, просто жахливо. Видно, що це якась річ просто олдскульна. Брати його не буду. А ось це от така от накидка. Чорна, в'язка, груба. Він дуже теплий, але на мене маловатий. От лежить на мені просто ніяк, тому теж брати його я не хочу. І ось так на мені виглядає ось цей светрик. Нагадаю, він кашемірвий, ось такого прикольного кольору. І мені дуже-дуже шкода, що він на мене маловатий, тому що знайти кашемір от власне в такому кольорі – це, напевно, рідкість. А ось так виглядає ще один джемпер темно-синього кольору. Тут поєднання шерсті і котону. Тому до тіла він теж дуже приємний, не колючий. Власне, така річ, можна сказати, базова, можна комбінувати його в різних образах, але брати його не буду, оскільки в мене вже є в гардеробі декілька таких джемперів такого кольору. А ось цей гольфик неоновий, який був в тренді, власне, всю весну, все літо. І він от мені більше асоціюється, власне, з цими порами року і на осінь. От не знаю, чи я би складала з ним якісь образи. Хоча розмір мені теж підійшов, і склад тканини в нього теж хороший. Знайшла я ще ось таку сорочку. Склад тут віскоза і шовк. Лаура Ешлі. Вона теж вінтажна. І спробую я її приміряти як піджак, як накидку. Ось гудзики тут такі перламутрові. Власне, вона така як бархатна. І ось так вона виглядає на мені. Вона така от в розмірі оверсайз. І, власне, для піджачка вона би, напевно, підійшла. Не знаю, можна пробувати, звичайно, під пояс її якось вдягати. Але мені тут не сподобався, власне, комірець. Він надто гострий. І видає її, от, власне, що вона як от з минулих сезонів. Нічого з того, що я сьогодні приміряла, я не купила, але йдемо на ще один секонд-хенд, там був завоз вчора. Можливо, на ньому нам більше пощастить. Ми вже в примірочній, і ось що я знайшла. Ось таку яскраво-рожеву шовкову блузу. Тут 100% шовк. Власне, ось з такими гудзичками. Це 16-й розмір, але все одно буду міряти на себе. Можливо, вона як оверсайз якраз підійде. І ось як вона сидить на мені. Мені подобається, доволі непогано. Вона не обтягує, вільна. На літо просто супер. Наступного сезону я її буду з великим задоволенням носити, оскільки вважаю, що шовк ніколи не виходить з моди. Тим більше на літо ось такі яскраві кольори. От завжди в тренді.
І ще одна літня річ, яку я взяла з собою в примірочну, це ось таке плаття манго, розмір М-ка. Власне, має такий широкий стягнутий пояс з резинками. Тут 100% котон. Має воно кишеньки, недовге. І будемо зараз його приміряти. Ось, власне, бірочка. І ось так це плаття виглядає на мені. Тут глибокий V-подібний виріз. Ось тут кишені такі. Власне, пояс аж сягає вверх під груди. Рукавчики тут такі зібрані. І якщо б зараз було літо, я б його 100% купила. Дуже воно мені сподобалося. Власне, потягнуло мене сьогодні на літні речі, їх залишилося багато, власне, зараз всі звертають увагу на теплі речі, і от такі от шовкові плаття можна знайти навіть не в перший день. Ось таке плаття теж з великим таким глибоким вирізом на бретельках. Воно нижче колін. Верх тут 100% шовк і має воно підкладку. Ось таке яскраве, рожеве, біле, сині намішані, такі кольори дуже літні. І ще одне плаття, ось такого кольору хакі, з такими тут рюшами, металевими гудзиками. Має плаття також ось такі кишені, з такими рюшами, бантиками. Це 20-й розмір величезний. Склад тканини тут 100% віскоза, ось бірочка. І будемо міряти його, власне, от в такому розмірі, як оверсайз. Ось бачите, рукава в нього такі от широкі. Виглядає як туніка плаття, але мені не подобається, як виглядає тут кишені. Виглядає дуже неакуратно, якось вони отак от звисають. На шнурочках тут от такі от металеві штучки, що виглядає якось мені дешево. Знайшла я ще ось такі чорні штани на защіпах спереді. Зараз це в тренді. Ось такі вони прямого крою. З кишенями. Правда, склад тут не дуже хороший. І ось такий ажурний джемпер фірми Армані. Колір тут погано передається, от зараз спробую показати. Він такого от насиченого синього кольору. Ось так виглядає на мені. Трішки прозорий він, V-подібний в нього виріз. Сидить непогано, але він, як на мене, трошки поношений. Роздивимось бірочку, склад тут 100% котон. Але брати його я не буду, власне, через його ось такий от неідеальний стан. І знайшла я ось таку цікаву сорочку, ось такої фірми, розмір 10. Власне, таке враження, що вона пошита з якоїсь хустки. Ось тут такі от всякі візерунки в неї намішані. Ось її бірочка, але ніде не вказаний склад тканини. Лише те, що не можна її прати, лише чисткам повинна бути. Ось так вона виглядає на мені. Тут такі на рукавах розрізи. Рукавчик таке враження, як 3/4. Гудзички тут дуже тонесенькі, перламутрові, видно, що дорогі. Ось так вони скриті за такою смужкою. Внизу теж дуже цікавий от такий от елемент. Взагалі дуже цікава сорочка, ось така вона широка, оверсайзна, але я більш ношу традиційні речі, більш лаконічні, вона для мене занадто оригінальна, тому я її теж не взяла. Ще покажу рукавчик, тут пришиті ось такі от смужки, такі от нашивки. А ось це такий от джемпер, New Look фірма.
кольору хакі, без рукавів. Хороший в нього склад. Ось такий хамутик. Розмір елька. Ось його бірочка, тут в складі віскоза, шерсть, а також є синтетика. Мені подобається, як він виглядає на мені. Власне, тут є гольф, який не дуже обтягує шию, але водночас і гріє, в холодну погоду не задуває. Ось такий недовгий рукавчик, така от розлітайка, такий він широкий. І колір якраз такий от осінній. І остання річ, яку я буду сьогодні приміряти, це плаття фірми Bench, розмір М-ка. Роздивимося бірочку, і тут склад тканини, видно, що плаття синтетичне, 70% поліестер. Ось так воно виглядає на мені, от в такому якомусь грецькому стилі. Плаття коротке, аж занадто коротке. Загалом непогане плаття, ось такого сірого оливкового кольору. Єдиний мінус його – це його склад. Я думаю, літом воно буде дуже парити. Хоча дуже оригінальне плаття. І, можливо, якщо б зараз була не осінь, а літо, я б його взяла. Але так, мабуть, брати не варто. Уважу, речі, які я хочу взяти, це от шовкова блуза, заважила 50 грам, сьогодні ціна за кілограм 182 гривні, тобто вона буде мені коштувати гривень 10. Джемпер кольору хакі заважив 290 грамів, це приблизно 60 гривень. Сорочка приблизно така ж вага, 250 грам, це десь 55 гривень. І знайшла я ще ось таку білу майку. Зважила вона 120 грамів, це приблизно 20 гривень, і вирішила я її теж взяти. В результаті я купила, власне, цю білу майку і шовкову сорочку-блузу рожеву, і це мені коштувало, увага, 30 гривень. Це чуть-чуть більше долара. Ось такі сьогодні у мене покупочки. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І пишіть в коментарях, про що ви хотіли, щоб я знімала.